Повно всього, ліж би гроші. Місцева жителька Наталія каже, щотижня на ринку купує городину. Як на що? Борща зварить. Цибулою запасається місцева жителька Людмила Кареліна. Одразу бере 10 кілограмів. Каже, має власний город, але був не врожай. Посадила дві грядки і вся щось погнила. Розріжу і всередині знайти кружечок той гнилий. Картоплею з власного городу торгує підприємець Микола. За кілограм править 25 гривень. Торік, говорить, в цю пору була дешевша. Тому була 20 в основному. Ціни на сезонні овочі зросли за останній місяць. В середньому на 5 гривень за кілограм, розповідає підприємниця Світлана Кухар. Починали цибулю 16-17 гривень продавати, морква була 25 гривень, зараз 30, і бурячок був 20 гривень. Таке зростання цін на городину з борщового набору – звичне на кінець жовтня, початок листопада, розповідає телефоном консультант з реалізації овочів Іван Завийборода. Цього року додатково вплинула на подорожчання засуха. 10-15-20% навіть по деяких позиціях, тому що морковка подорожала на 20%. Вона коштувала 3 тижні назад 18 гривень. Наступне підняття цін, за словами Івана Завийбороди, слід очікувати взимку. Ближче до новорічних свят, де повишений спрос. Спортились овочі, з'їли овочі. Картошка буде 35, буряк буде 25, а після Нового року буде 30, капуста буде 35. В цьому році дешевих овочів не буде. Експерт каже, в лютому завезуть імпортну городину з Єгипту та Європи. Ціна на неї залежатиме від курсу долара. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.